Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». І тема наша – русинські традиції. З вами я, журналістка Олена Копинець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже всім! З Новим роком ідуть до нас і свята. Як відома колядка співать, а перший тот праздник – Рождество Христово, а другий тот праздник Святого Василя, а третій тот праздник Святої Водохреща. Водощів, ми кажемо. Дашто розкажіть за ті красні свята, особливо за Бетлегем, вертеп, то дуже інтересно і молодь дуже хочеться навчити. Наш русинський будитель Олександр Духнович, священник, дуже часто учив, що дітей треба привчати до школи читати, писати і до театральних ігр. Цими удивительними іграми і наповнено Рождество, коли діти, особливо діти з вертепами і з такими восьмиконечними звіздами, бо восьмиконечна звізда – це будущий мир наш, небесний. І з вертепами маленьку церковцю носили і ходили губи, Бетлегеми, від слова «віфлеєм», латинське произношення «Бетлегем». Бетлегеми – це вже були хлопці старші, які у діті були у обов'язково мудрого старого діда, далі ангели обов'язково мали бути два, далі були различні апостоли, пророки, царі. Но рідше раніше не було, щоб вдівалися у сатану, хоча іноді і то пробували робити, але то не було традиційним. І іменно та краса, коли входять до тебе ціла артистична група, коли красно співають «Христос рождається, славіте Його, рождество Твоє, Христе Боже наш, восія мировий світ разума». В небо звіздам, колись служащі звіздою Христом, почали учитися. Іменно цими піснями наповняється тот праздник Рождества Христова тим красивим духовним змістом. Взагалі, наші русинські колядки – це ціле богослов'я. Хто з дітей навчився колядку, значить, якбися в семінарії вчив. Наприклад, колядка «Божий син днесь народився, свише конам понизився, із діви нетлінно, і з пренепорочною воплотився. Породила Богослова от корні Давидова. Нашим тілом облечеся Ісус, і Ісусом наречеся». І постоянно глибокое християнське, іменно православне богослов'я. Звісно, другий праздник ми вже маємо Новий рік і в честь Василія Великого, коли в той же день маємо праздник обрізання Господнього, коли Господь був по закону старому обрізаний на 8-й день. І в цьому відношенні теж на Новий рік даємо собі отчет, якісь ми прожили, якісь ми се молили. Бо якщо по старому календарю ми молимося перед Богом, даємо отчет, то по гражданському дають отчет фірми, банки, як газдували, як хазяйничали. А ми на Новий рік даємо отчет Богу, як ми провели цей рік. І щось ми завершили, щось ми запланували, не вдалося. Просимо у Бога благословення. Боже, у новому 20-му році поможи нам наші плани благі завершити, ну і друге многое благое діло зробити. І на кінець завершаються зимні праздники праздником Крещення Господнього. В Ужгороді це особливий, неповторимий праздник. У той день 6 по новому 19 января, після служби із кафедрального собора виходять тисячі людей хресним ходом, архієрей, духовенство, монахи, і йдемо на набережну ріки Уж, де воду освящаємо у присутності майже
8 тисяч народа на нашій унікальній набережній, єдиній у світі православна кілометрова набережна. Іменно там, на тій набережній, як друга Пасха зимна, повно коляд, такий торжественний день. Навіть люди, коли на роботу мусять іти, випрашуються на ту годинку втікнути на ту православну набережну і там прийняти участь у освященні води. Хочу повісти, що у нас бувають моржі, котрі хочуться купати в холодній воді, але ми, церковні люди, ото особливо не приветствуємо. Не тому, що то щось опасне, а тому, що сам по собі момент купання може бути і пізніше, після праздника. Хоча хто має бажання скупнутися, щоб у водах Йордана почувствувати себе тим закаленим чоловіком, котрий тут на землі сопротивляється гріхам і беззаконням цього світа, а в лиці Ісуса Христа ми нові діти, котрим Господь обіцяє дати Царство Божє. Тих людей, котрих в лиці Адама і Єви позорно вигнали з рая, нарушителів заповіді, нині во Христі Ісусі, в новому Адамі, повертає нас Господь у те же саме Царство Божє, но вже з плюсом. Ми вже вертаємося в Царство Божє із тою радостю, що стаємо тепер діти Божі, а наше тіло в лиці Ісуса Христа зайняло місто з правої сторони Святої Тройці Бога Отця. От чому ще праздник Богоявлення водощу називають праздником Святої Тройці. Во Йордані, крещаючи Тобі, Господи, Тройчиськоє явився поклонення. Отець Небесний говорив, Дух Святий сходив на Ісуса в виді голуба, а сам Христос приймав крещення. Сердечно вітаю всіх наших телеглядачів, наших братів-русинів з Різдвом Христовим, Святим вечором і з Новим роком по нашому церковному календарю і з завершаючим праздником святих водощів, святого Богоявлення. Дай Бог дасть, щоб ми всі були мудрі і благословенні, добре держалися своїх русинських традицій, бо в них наше життя, в них душа і серце, і весь наш дух захватить тот праздник, щоб потім на цілий рік ми чувствували у тому, що звідки ми, хто ми. Може бути, ми русини, як ми кажемо, ми не ми ліпші від других, ми просто інакші. У нас є своя традиція, свій язик, культура, богослуження, церковні гласи. У церкві співаємо оригінальні, неповторимі у світі. Нігде такого не є. А то означає, що, як і нині кажемо, завершаємо нашу передачу словами, закликаємо всіх не лінуватися, на святий вечір бути вдома, на колядах бути активними і в всіх праздниках прийняти участь, щоб йти на землі, бути дітьми Божими, но у вічності наслідниками Царства Небесного. На цьому завершається передача «Живий русинський язик». Будьте здорові! І з Богом святим!